Анна Котельнікова – особлива дівчина. Жвава, емоційна, а головне – справжня. Без краплини фальшу, кажуть волонтери соціального проєкту, для яких за півроку знайомства вона стала добрим другом. Неординарний погляд на світ дівчина виражає малюнками. Однак, аби їх зрозуміти, дивитися мало. Треба чути тлумачення художниці. Оце роздво гуцульське. Я так хочу виразити на гуцульське свато. То роздво. То я люблю свою Україну і все на сходи робиться. І всі серця до сходу. То ангелики спустилися з неба, ну, всюди окружають нас ангелики. А то додому, хата додому. Виразаю таке творче своє, душу свою. Аня Котельнікова прийшла до нас в кінці 2016 року, і ми побачили, що вона така інтересна дівчина. Навіть її лексикон, такі словечка, як хімічу і нефоричить, вони надають особливості її особистості. Вона є така ярко виражена, такий екстраверт, любить вона спілкуватися, весела, енергійна. Є самою собою. Вона не старається когось копіювати, а є безпосередньо такою, якою вона є. І це дуже гарно є. Чому нам зараз бракує, бо ми завжди хочемо когось копіювати. А вона є такою, якою вона є. І це виявляється в її малюнках. В Анни філософське бачення всього, що нас оточує, переконаний отець Андрій. Це зрозумів, як тільки дівчина детально розповіла, що малює. Його улюблена картина «Душа іде до раю». Каже, побачити духовний світ так, як Анна, звичайна людина не зможе. Коли я почув, як ці малюнки стараються пояснити Аня, для мене, зокрема, це дійсно був великий проглиблений світ людини, яка не просто малює, але хоче через кожен малюнок щось сказати, щось промовити до кожного із нас. Анна відвідує групу програми «Соціальне середовище для молоді з особливими потребами життя у повноті». Каже, завдяки цьому проєкту і знайшла в собі талант. Чи буде її життя пов'язане із творчістю надалі, не знає, але планує розвивати свої здібності.